Розділ другий Світ на колесах. Поблискуючи нікелірованими ручками м'яких купе, сяючи яскраво освітленими вікнами, тим же маршрутом по Транссибірській магістралі йшов інший експрес, так званий Тіхоокеанський експрес No, м'яко погойдуючись у мрійному вальсі, Пишаючись шовком фіранок на вікнах, Мерехтячи люстрами, котився він, ніби разок блискучих коралів, і миготів емалевими девізами на боках вагонів, не гарелає Владивосток. Віз, заколисуючи екзальтованих пасажирів десь в невідомий і вимріяний казковий край в дивне золоте Ельдорадо між пасмами блакитних гір, повз легендарний байкал, проходячи ген ген в нічному небі через височенні перевали Станового хребта, він пролітав, мов би жмут метеорів, блискотів межі зір, спускався в долини і знову підносився, вився над стінами урвищ, крутився, як блискуча спіраль, чудом тримаючись на скелястій мозаїці. Це Найліпший і наймодерніший експрес в СССР, найкомфортабельніший експрес у так званій Робітничо-селянській державі. Мавши маршрут майже пів земної кулі, маршрут Нігареле Владивосток, тобто від понурої Прибалтики і до берегів Японського моря, маршрут на 12 тисяч кілометрів і стільки ж назад, він був. До того відповідно пристосований і устаткований, до комфорту і вигод в безперервній десятиденній мандрівці, чудо цивілізації, вершок людської вибагливості і фантазії. Радісний і святковий, сповнений вщерть життям і дзвоном, цей першокласний люксусовий експрес плив ніби окремий світ між світами. Дріботів, вихиляючись, прицокував, мов би, панна в танку за каблуками, і мерехтів, мерехтів, у м'яких купе мрійно й затишно, заставлені квітами, набиті валізами і патефонами, осяяні світлом різнокольорових абажурів, вони були заселені експансивними і горластими мешканцями різного віку і статі. Цілий експрес був набитий ними, творячи окремий світ, світ на колесах і в той же час відтворюючи копію тієї фантастичної шостої частини світу, копію в мініатюрі, лише трохи причепурену і розгальмовану. Інженери і авіатори. Ударники і так літуни, парторбітники і туристи, колгоспні колективізатори і радгоспні бюрократи, раціоналізатори, індустріальні авантюрники, прокурори і розтратники, потенційні злодії, імпотентні фарисеї, цивільні і військові, працівники органів революційної законності і контрабандисти, і літні відповідальні панії, і ексцентричні, але так само відповідальні панни, чи то пак товаришки пані і товаришки панни, з коханцями і без коханців, з портфелями і без, з партстажем і без, закохані кішечки і ще більш закохані котики, відповідальні відрядженці і безвідповідальні рвачі та дезертири, з партквитками і без. З дисциплінарними стягненнями і без, експансивні відкривателі давно відкритого, і зухвалі рекордсмени давно перейденого, шукачі карколомних пригод, а ще більше карколомних кар'єр, шукачі щастя і довгих карбованців, аматори довгих відряджень і ще довших чисел у банкових чеках, передбачених «Гзотом», Кодекс законів Атрудіє, аматори красного письменства в межах ГЗОТ, колдоговору та Карного кодексу, знавці прикладної географії, теплих посад, курортів і залізничних мап, аматори Дунаєвського Маркса і Преферансу, словом, цвіт робітничо-селянської імперії у всій його величі і багатогранності. Все те різне віком, фахом, статтю і уподобаннями, але все тут має спільну рису рису шукачів чогось і збігців кудись, рису шукачів щастя і збігців у невідоме. Все те вирвалось з однієї остогидлої дійсності, з одного кінця світу і мчить на зламання карку в інший. Утікаючи від всього і женучись за всім, утікаючи від прикрого вже, а може й проклятого, і женучись за благословенним, за ще незнаним, небаченим, неспізнаним, але прекрасним, привабливим. Рису б ту можна назвати лихоманкою, так, лихоманкою хворобливого гону, в напівсконкретизовану сконкретизовану химеру. В якусь загадкову екзотичну країну, в якесь Ельдорадо, десь туди, де ще їх не було. Риса та є спільним знаменником для всієї цієї маси людей, маси мандрівників, що заселяють цей оригінальний світ на Колесах. Проте для більшості з них те кудись було досить сконкретизоване. Вони їдуть на ДВК. Що десь там, на другім кінці світу, на берегах Тихого океану, і там той дійсний, справді, казковий світ, і там те справжнє золоте ельдорадо, що про нього стільки чуто, читано, мріяно і передумано. Ось туди все це й мчить мчить без віддиху і без оглядки. Котиться, погойдується, дріботить експансивно. Мерехтить над прірвами, перелітає мостами, заходиться сміхом і зойкає над проваллями, пролітає тунелі, зажмурившись, і жиє. Жиє реальним і напівфантастичним, але безжурним рожевим життям. Веселковим, напруженим, як той метелик одноденка. Любиться, свариться, одружується і розлучається, і фантазує, вигадує і вірить. Загубивши грань між реальним і фікцією, химерний екстериторіальний світ, світ блаженної незалежності від будь якого спец- і профнавантаження, від будь якої спецпроф і партдисципліни, від шипіння примусів і начальників, від безконечних черг за калошами і безконечних чергових зборів у цехах, на службі і вдома. Світ ідеальної свободи і повної відсутності диктатури, якщо не брати до уваги диктатуру кохання та переступлення влади кондуктором, світ пригод і романтики, світ поцілунків і преферансу, фантастичних історій, небувалих подій, трансформованих призмою екзальтованої фантазії, світ благословенної свободи, купленої заготівку разом із плацкартою. Мелькають дні й ночі, і знову дні, і знову ночі утікає десь цілий світ, розпливчастий, і туманний, нереальний світ, поставлений шкреребердь. Повз нього пливе цей конкретний, напружений і намагнетизований, осяяний блакитним рожевим, зеленим сяйвом вибагливих абажурів, заслонений газовими фіранками, наснажений коханням і поривами, Озвучений патефонними фокстротами і румбами, а над усім Арсеньєв. Ах, Арсеньєв! О, Арсеньєв! Він Бог цілого цього експресу, цілого цього світу. Володар Дум і сердець. Він панує тут, як ніколи не панував там, у тій, неймовірно, казковій, Відкритій ним країні, що зробила його ім'я девізом і прапором всіх мандрівників і всіх ось таких конкістадорів, о Колумб за Амурської і над Амурської голубої Галілей, відкриватель дивовижного, герой і переможець непереможного, співець і автор найекзотичнішої і найфантастичнішої країни у світі російського чи то пак тепер Совєтськава клондайку. Ні інтернаціонального золотого Ельдорадо, куди навіть жиди погнали, добровільно, примусово зрадивши Палестину творити свій біробіджан. Його аксесуари, екзотичні аксесуари тієї відкритої ним екзотики, панують тут і живуть поруч з усіма мешканцями розкішних купе, салон вагонів, тамбурів і коридорів. Переселились з тієї країни і живуть тут. Проваджають цих мандрівників, як чечерони, туди до себе в гості. Дерсу у зала і тигри, женшень, усурі, і тигри, манзи, і тигри, фанзи, і знову тигри, тигри, тигри. Тигри над усе і над усім. З усіх дивогідних аксесуарів тієї дивогідної країни, що володіють серцями цих більших і менших проживальських. Більших і менших колумбів та нансенів, тигри найдивоглядніший і найфантастичніший аксесуар. Ними наповнений цілий цей експрес. Вони блукають по ньому з хмарами диму і румбами, викликають ентузіазм і викликають тремтіння в колінах та солодкий холодок не в одного з цих хоробрих шукачів щастя, сильних емоцій і справжньої екзотики. Вони панують у уяві кожного як символ, як страшний і привабливий образ тієї невідомої землі, куди він так легковажно вирушив і оце мчить, мов на весілля. Тигри! З них починаються всі розмови, і на них всі розмови кінчаються. Вони беруть участь у преферансі і в пиятиках, у плітках, і навіть у коханні. А чи ви чули, раз бубни? То чи ви читали, як на Енській застарі недавно тигр украв стійкового? То що ви? Раз черви? Ну, і, і як? Два піки. Ого. За мов, кошеня. Боже мій. Пас. Боже мій? Або... Ух ти моя смогла сто кішечко, Цей коханець до любки ластичись. Сусідка навпроти робить великі очі й пошепки до другої. Добре мені кішечка. Від Уралу змінила четвертого коханця. Це ж тільки від Уралу, а до Веливостока. Апетит, прости, господи. «Смугаста ти грище, а не кішечка. У коридорі пара похідних коханців туляться одне до одного, дивляться у вікно і мріють, мріють, Ах, який я щасливий. Ми заїдемо десь далеко, далеко, в тайгу і там, у нетрях, серед квітів і пралісу, я збудую затишну хатинку. Я її зроблю такою, такою. Обережно порвеш запонки. Ах, як чудесно. А ти не боїшся тигрів? Ну, я маю. я везу дві рушниці. Mm -hmm. І повну валізу набої, ще й бінокль, ще й компас. Ми будемо дивитися, дивитися. Ох, який ти, який ти, герой. Або. Чого ви на мене витщились, мов тигр. Або. А скажіть, будь ласка, в Хабаровську можна ходити по вулицях? Безпечно, чи є міліція? Є, yeah. а що? Та я читала. Що ще недавно тигри там гуляли по вулицях і крали людей, ба навіть коней. І це правда? Правда? Боже мій, і до чоловіка з істеричною розпукою. Казала тобі, казала ж, пропадай він пропадом. Той ДВК, так ні. поїдем, поїдем, підйомні йому, за віддаленість йому, мало йому, мало йому. Висідаю. На першій же станції висідаю. Досить з мене твоїх фантазій, досить з мене кров пити. Ну, заспокойся, душечко, потішав розгублений супруг. Якийсь, може, бухгалтер, якоїсь, може, союз риби чи союз золота. Ну, ми не поїдемо до Хабаровська, ми поїдемо на, на Сахалін. Еге ж, там довкола вода, і та сатана туди не перепливе. Або. Сп'янілий шукач сильних емоцій, наслухавшись страшних історій про ведмедів, що завертають людині волосся з шкірою на очі, про тигрів, що хапають людей по квартирах, і навіть біля самісінького кінотеатру. їй бо. Після надцятої чарки, впавши філософський жаль до себе. Отак. От жиє, жиє чоловік. І п'є. І було йому добре, Є, їде, пхається. І раптом нема. О і нема. Якась дурна кішка буде носити його, як мишу. Кондуктор. Тигри! Страшне божество смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією. Всемогутній амба, славніший за самого Арсеньєва і екзотичніший за все на світі, володар дум і об'єкт молитовного екстазу та жаху не тільки в того наївного дерсу зала, а й в цілого цього екстериторіального світу. З тиграми міг змагатися хіба лише тільки Женшень. Споміж усіх тих. Надзвичайних аксесуарів потрясаючої екзотики з тиграми міг змагатися тільки женшень, чудесний корінець, могутній талісман, міфічний і, одначе реальний плід усурійського Ельдорадо, оточений ореолом всеазійської, ні, всесоюзної, якщо не всесвітньої слави. Навіть папороч, що цвіте в ніч проти Івана Купала по цілій європейській літературі, з усіма скарбами, що вона їх береже, з усім комплексом легенди казок, блідне перед тим магічним женьшенем. Сама його назва, саме те двоскладове слово не було магічної сили і вже відмолоджує стариків, зроджуючи у них надію. Що ще не все втрачено, змушує хвилюватись старечі серця, які вже давно звикли реагувати на такі собі опуклі бюсти і інші принади, на малиновий дзвін острогів і далебі, юнацькі біцепси, провокує старих кавалерів на хлоп'ячі вибрики і донжуанські пози, а молодих доводить до гарячки. Виснажені над ужиттям по тамбурах і півтемних закапелках, вони гарячково маячі тією хвилиною, коли той чародійний женшень буде вже нарешті до їхніх послуг і не в силі дочекатися цієї благословенної хвилини, тягнуть свою кішечку, свою сипочку, уявивши, бо навіть відчувши досить вразно, що той женшень уже в них вступив, і зараз буде робити чудеса. О, Арсеньєв. Чи думав ти, що станеш отаким о могутнім промотором, таким рушієм отакої о-маси людей, підіймаючи і пориваючи їх на надзвичайні діла, та ще й женучи їх уперед, в ту химерну казкову країну, ось туди, де ти пообморожував ноги й легені, де ти врешті в біді та злиднях, серед страхітливих пригод і азіатських турбот, Дочасно склав свої бурлацькі ревматичні кості. Чи думав ти, що після смерті станеш таким промотором, таким володарем дум і сердець, прекраснооких панянок і їхніх мамунь та папунь, і отчайдушних шибайголів, і навіть п'яниць, і навіть бухгалтерів, і навіть старих гемороїдальних кооператорів? Що поженеш їх за три дев'ять земель. За нещислені пасмагір несходимі простори пустелі, нетрів з родичами та сочадами Завойовувати, опановувати і посідати той відкритий тобою світ, той опоетизований Клондайк і заразом Едем, так Едем, де росте виноград, і клюква, коркове дерево, і, якщо вірити тобі, полярне береза, Живе субтропічний барс і гімалайський ведмідь, ще й полярний Урсус Арктос на придачу, шляхетний олень, і сніжний горал, тендітний єнот, і сестра гієни Росомаха тощо, край, як гарячкова фантазія п'яного, як маячіння божевільного, витвір космічного жарту, а чи плід космічного катаклізму, а чи то плід всесвітнього гумору. Край парадоксів симбіоз субтропічного раю і симбірського пекла.